Через порушення карантинних заходів 4 розважальні заклади Запоріжжя призупинили свою роботу. В ніч з 26 на 27 вересня працівники Національної поліції провели перевірку 20 кафе та нічних клубів Запоріжжя. В результаті рейду на адміністраторів закладів складені 4 адміністративні протоколи за статтею 44 з позначкою 3 Кодексу України про адміністративні правопорушення, тобто порушення правил щодо карантину людей. На виконання постанови Кабінету міністрів України номер 641 від 22.07.2020 провели відпрацювання розважальних закладів, розташованих в місті Запоріжжя, порушення правил щодо карантину людей. Санкція за статтею передбачає накладання штрафу від 1 до 2 тисяч неоподаткованих мінімумів доходів громадян і на посадових осіб від 2 до 10 тисяч неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Нагадаємо, відповідно до ухваленого рішення, на території регіону з жовтим рівнем епідемічної небезпеки забороняється робота розважальних закладів, а також суб'єктів господарської діяльності з надання послуг громадського харчування з 24:00 до 7:00.